Я до вас приїхав зараз із зустрічі із президентом Порошенком. Так. Прямо від нього їхав сюди до вас на канал. У мене була з ним сьогодні зустріч, де ми обговорили одне питання. За моєю ініціативою відбулася зустріч. Ми зареєстрували в парламенті законопроект про те, щоб депутатів і державних чиновників, які мають подвійні громадянство, позбавляти депутатського мандату і звільняти з державної служби. Тому що 4 стаття Конституції говорить, що в Україні одне єдине громадянство. Артеменко той же визнав, що в нього кілька громадянств. А Ніщенко Кадиров визнав, що в нього там грецьке чи кіпське громадянство. Ну, я вважаю, якщо ти крім українського громадянства ще десь в загашнику в матні тримаєш там ще 5 паспортів, то як ти можеш давати присягу народного депутата України, де ти клянешся дотримуватися Конституції і служити вірно українському народу? Яка у вас вільна трактовка Маяковського? Із широких штанін Маяковський виставив. Да. Тому, вас, до речі, вас дипломатичний паспорт, у вас особисто є? Багато ваших колег мають дипломатичний паспорт. Є, я його тривалий час тому віддав в МЗС і закликав всіх депутатів зробити те саме. А з чим це було пов'язано? А тому що для чого дипломатичні паспорти, коли люди, нормальні українці, їздять по днями, відстоюють, щоб візи отримати, чому депутат має їздити без віз по дипломатичному паспорту? Тому я подав приклад, я здав свій дипломатичний паспорт, я ним багато років вже не користуюся, але оскільки нам весь час затягують із цим наданням без візу, то я віддав дипломатичний паспорт. Олег Ольович, але політика – це командна робота. Я хотів би закінчити щодо зустрічі з президентом. Давайте, добре. Так от, питання, я думаю, що це важливо нашим глядачам знати, про що Ляшко говорив з президентом сьогодні. І ви перші, хто має можливість про це дізнатися. Я повідомив президента про нашу ініціативу, про позбавлення депутатського мандату і звільнення з держслужби за подвійне громадянство. І бачу, що президент підтримує цю нашу ініціативу, тому я сподіваюся, що найближчого пленарного тижня мені було б дивно, якби президент не підтримав нашу ініціативу, тому що подвійне громадянство заборонено Конституцією. А президент, як гарант Конституції, мав би її дотримуватися. На жаль, не завжди дотримується, як у випадку з ЦВК, третій рік немає зміни ЦВК. Але в даному випадку я бачу, що президент погоджується із нашою позицією. І я сподіваюся, в зв'язку з цим, що найближчого пленарного тижня у парламенті буде проголосований відповідний законопроект. І після цього буде можливість позбавити тих депутатів і тих державних чиновників, які є, мають інше громадянство, крім українського, позбавити мандату і звільнити з державної служби. Отака була тема моєї зустрічі із президентом Порошенком. Так, ну я хотіла би зазначити, що насправді сила політика в майстерності визнавати свої помилки. Цією зустрічю з президентом Порошенко, власне, ви виправили свою помилку, адже ви могли, яку? Ви могли знати. Яку з них? У мене стільки помилок, ви про яку помилку говорите? Я щодо Артеменка. Ви знали про те, що коли брали його до своєї команди, ви знали, що в нього є канадський громадянин? Ні, звичайно, ні. А як так? Ви не перевірили? Вас має служба безпеки? Слухайте, а як я це можу перевірити? Кожен кандидат у депутати заповняє документи. Якщо людина має подвійне громадянство, не вказала це, як я це можу перевірити, звідки я це знав? Я не знав ні про його подвійне громадянство, я не знав про його поїздки в Москву. Тільки коли розразився цей скандал, мені, до речі, про це Ірина Геращенко повідомила. Коли Артеменко виступив із цим так званим мирним планом, а насправді Артеменко ширма, там кремлівські роги стирчать за цим планом. Мені Ірина Геращенко повідомила, що бачила кілька разів Артеменка у Мінську, з пересадкою на Москву. Я перше питання, яке я задав Іра, чого ти мені раніше про це не сказала? В Большой театр їздив. В Большой театр Москви депутат від Радикальної партії не може їздити. Чому? Тому що якби я поїхав в Москву, це був би поїздка в один бік з посадкою Лефортово. А коли Артеменко вчора визнає, що він їздив у Москву кілька разів і живим звідти повернувся, живим звідти може повернутися тільки одна категорія людей – зрадники, які мають стосунки з ФСБ. Олег Ольович, Бог з ним, з Артеменком. Доля його, я так думаю, вже насправді вирішена. Я з вами згоден. Давайте ми стосовно можливості існування цього мирного плану, плану регулювання. Чи вдалося вам з президентом говорити? Чи питання долі Артеменка – це єдине питання, в якому ви дійшли згоди з президентом Порошенком? Про що ще сьогодні йшлося? Не перекручуйте, будь ласка, мої слова.
Чому? Тому що я не говорив про те, що я говорив із Порошенком про Артеменка. Ні, ну це прецедент. Ви говорили загалом про всіх депутатів, яких варто поставити. Ми говоримо про те, що будь-який народний депутат, який має подвійне громадянство, будь-який державний чиновник, який має подвійне громадянство, повинен бути, моє тверде переконання, повинен бути позбавлений депутатського мандату. Так, Олег Валерійович, але якщо буде до цього прецедента. Я з вашого дозволу, коли ви мені задаєте питання, я хотів би закінчити свою думку. Дякую. Має бути позбавлений депутатського мандату і звільнений з державної служби. Оце наша вимога, безвідносно до Артеменка. Таких зрадників, як Артеменко, там, за моєю інформацією, Бог знає, греблюгати у парламенті. Ви можете вже називати якісь прізвища? Ну, Аніщенко визнавав, що у нього є подвійне громадянство. Просто. Думаю, у Бойка є російське громадянство, тримає про всяк випадок. Переконаний, що в Льовочкіна є якесь там громадянство, ну, цього злодійського блоку, який... Подивіться списки, хто їздить на Мінськ. В основному через Мінськ на Москву. Більшість опозиційний так званий злодійський блок, кремлівські ці троянські коні. І тому це служба, я не слідчий, це служба безпеки, це Генеральна прокуратура має розслідувати, встановлювати ці факти. Я вважаю це злочин взагалі, наявність подвійного громадянства державної служби. Тому що кому ти служиш, тоді в мене питання, чи українському народу, і чи не є це конфлікт інтересів. А якщо в тебе громадянство Росії, а Росія сьогодні агресор проти України, то кому ти будеш служити? Якщо ти вільно їздиш до Москви. Хто може вільно їздити до Москви? Олег Валерійович, а щодо плану, чи на часі сьогодні розробка публічне обговорення плану врегулювання конфлікту на Сході? Безумовно. План радикальної партії один. Так. І цей наш план висвітлений і зафіксований у десятках рішеннях Верховної Ради. Де я чи мої колеги-депутати Віктор Вовк, інші, Андрій Лозовий, Мосійчук, Дмитро Лінько, вони є співавторами цих документів. Угу. Де ми засуджуємо російську агресію, де ми звертання до міжнародних організацій, як врегулювати? Обороноздатність країни, голосування за фінансування армії, за посилення національної безпеки. От наш план. Будь-яка війна закінчується миром, але до миру є дві дороги. Дорога поразки і дорога перемоги. От оці всі плани. Пінчуків, Артеменків, Савченків. Це дорога поразки. Ми пропонуємо йти дорогою перемоги. Який дорога спосіб? Перемоги не торгувати територіями. Так. Дорога перемоги – це посилювати тиск на Росію. Дорога перемоги – це робити сильну економіку, щоб була сильна армія. Дорога перемоги – це продовження санкцій проти Росії. От що треба робити, а не розказують, давайте Донбас віддамо за Крим, чи Крим віддамо за Донбас. Не ми збирали ці території, не нам їх розбазарювати. Вадим, питання там чи не більше то, коли пропонують нам оці так звані мирні плани, щоб Сполучені Штати, Росія вирішували долю України, я вважаю, що це антидержавна політика, тому що українці самі мають вирішувати свою долю. Нам у Мінську пишуть дорожню карту, нам у Мінську чи десь в інших столицях пишуть нову конституцію. Нам у Мінську чи в інших столицях кажуть, що ми вибори якісь маємо проводити. Я питаю, чому... Ми взяли і зацькували Артеменка з його планом. Я питаю, чому українцям... Я питаю, чому українцям зовні хтось повинен нав'язувати, які нам по якій конституції жити, якою мовою говорити, коли нам вибори проводити. Це суверенне право українського народу. І ми тут, всередині, маємо це вирішувати. Що стосується ситуації політичного врегулювання. Ніяких виборів, ніякого політичного врегулювання неможливо апріорі до тих пір, поки там стоїть російська зброя. Заморозка виходить. Ні, ніякої заморозки. Путін має прибратися до бісової матері з Донбасу. Вивести війська, перекрити кордон, отримати наша армія, наші прикордонники мають отримати контроль над кордоном. І лише після цього мова йде про політичне врегулювання. Вибори, особливі чи не особливі статуси, якісь там особливості місцевого самоврядування. Давайте говорити про все після одного. Виведення військ, перекриття кордону, складення зброї. Вчорашня заява пана Турчинова, секретаря Ради національної безпеки і оборони, свідчить про те, що там він каже про велику кількість російських батальйонів, він каже, що там неможливо нічого зробити зараз. Сьогодні ні. Сьогодні це окупована територія, тому треба приймати закон про окуповані території. І ми неодноразово це в рішеннях парламенту, в тому числі за моїм авторством, приймали. Сьогодні неможливо говорити ні про які вибори на Донбасі, поки стоїть там російська армія. Неможливо говорити
ні про яке мирне врегулювання. Людей це дуже дратує, оце перетягування ні війни, ні миру. Як Вадиме, ми не насправді Путін намагається за прикладом, як це в Придністров'ї, як це в Нагорному Карабасі, як це в інших ситуаціях в Абхазії, Осетії. Путін намагається перевести цей конфлікт у довготриваючу стадію, щоб потім, користуючись цією ситуацією ні війни, ні миру, коли люди не бачать виходу, коли не бачать вирішення конфлікту, вони слухають оцих так званих голубів миру кремлівських, які розказують, що ми давайте віддамо Крим, давайте ще щось віддамо, і тоді у нас буде добре. І люди готові на багато що заради миру. Угу. Але я переконаний, що українці не готові зраджувати рідну країну і пам'ять тисяч людей, які віддали наших мужніх воїнів це своє життя зауваження. Заради того, щоб терористи були там новою владою. Стосовно того, що люди мають вирішити, давайте ми надамо можливість їм висловитися. У нас є так, напевно, у нас є телефон, я можу оголосити. Але давайте спочатку трішечки назад повернуся, Олег Валерійович, і задам таке питання. Ви сьогодні зайшли до нас на студію з ексклюзивом. Ви сьогодні зустрічалися з президентом. Я просто хочу поставити крапку. Тобто є вже рішення, що ми вважаємо подвійне громадянство злочином. І мені цікаво, як буде працювати механізм, щоб не було знову таки. А чому ви? А ми не знали. А хто ж як це якось це буде регулюватися? Якийсь механізм, як буде виявляти процедура сама якось обговорювалася? Кожен народний депутат, коли набуває там вже страх скільки їх. Кожен народний депутат, коли набуває повноважень, він складає присягу. У тексті присяги є такі слова, що зобов'язуюся, клянуся суворо дотримуватися Конституції. Стаття 4 Конституції України говорить про те, що єдине громадянство в Україні – це українське громадянство. Отже, кожен кандидат у депутати, який має подвійне громадянство, оформлюючи документи, реєструючись на вибори, не вказав про наявність конфлікту інтересів, про наявність іншого, крім українського громадянства, він чинив злочин. Сьогодні відповідальності за це немає. Конституція забороняє подвійне громадянство, але реально відповідальності немає. Ми пропонуємо прийняти закон, який би передбачав для народного депутата відповідальність у вигляді позбавлення мандату, для державних чиновників відповідальність у вигляді звільнення з посади. Нас, сьогодні зустрівшись... Совісті. Сьогодні, у нас велика кількість... Совісті чиєї совісті? Якщо вона є. Совісті? Якої совісті, коли в людей немає совісті? Якщо людина про запас тримає кілька громадянств, у нього немає ні совісті, ні честі, ні відповідальності. Ну, давайте ми так з моральних площини вправимо. Ні, але тоді він брехав. Якщо він складає присягу і каже, що буду дотримуватися Конституції, а при цьому тримає в трусах 5 паспортів, то про яку совість ви виявляєте? У нього немає ні совісті, ні яєць немає. Що має зараз зробити Артеменко? Ну, вам видніше. Справді, зараз у деяких областях України в зв'язку з ранньою весною почалась посівна. І на превеликий жаль, люди, фермери не мають можливості не лише паливно-мастильні матеріали закупити, які дорогі, а й посівний матеріал. Немає кредитів, немає можливості реалізувати свою продукцію, бо в них на корню скуповують за копійки трейдери. Натомість влада пропонує, що просто взяти і продати землю. Бо вони розказують, що коли продамо землю, то тоді прийдуть інвестори і все інше. Брехня. Хочуть продати землю з однією метою. Щоб прийшли латифундисти, щоб прийшли транснаціональні корпорації, які будуть сіяти технічні культури, сою, рапс, соняшник, які дають дуже швидкі обороти грошей, і вивозитимуть все це. Наприклад, минулого року в Україні зібрали 66 мільйонів тонн зернових. Вивезли з України більше 40 мільйонів тонн зернових. Наголошую, не продукції переробки, не хліб, не булочки, не борошно, не інші продукції, а зерно просто вивезли. Що ми пропонуємо зробити? Для того, щоб сьогодні Держкомстат оприлюднив дані. У нас катастрофічне падіння рівня поголів'я великої рогатої худоби. 3 мільйони 500 тисяч голів великої рогатої худоби – це найменше поголів'я за всі роки досліджень. Що пропонує радикальна партія зробити, щоб у фермерів були паливно-мастильні матеріали, щоб було тваринництво в селі, бо коли в корови немає в селі, це означає, що немає села і немає соціальної інфраструктури. Перше. Ми зареєстрували законопроект, який пропонуємо запровадити аграрно-сировинний податок, не податок, а збір на вивезене зерно. Наприклад, якщо минулого року 40 мільйонів тонн зерна вивезли, з кожної тонни зерна 3% від вартості податок. По року це виходить десь 700 мільйонів євро. І ми пропонуємо ці 700 мільйонів євро спрямувати дотацію на поголів'я великої рогатої худоби. Мораторій на ринок землі. Це таке болюче питання. Я закінчу, це дуже важливо.
дуже не менш болі, точніше відсутність корінь у селі, землі не менш болюче питання. Тому, коли, наприклад, сім'я утримує корову у своєму подвір'ї, ми пропонуємо 5 тисяч гривень як мінімум дотації на одну худобу. Так. Далі мінімальну ціну на молоко встановити, бо люди в основному живуть із молока. Сьогодні ціна падає. Далі на весну, на літо вона буде ще менша. Ми пропонуємо зафіксувати мінімальну ціну на молоко на рішенням Кабінету міністрів для того, щоб оці перекупники вони не зловживали, не опускали ціну, користуючись своїм монопольним становищем. Наступне, в бюджеті цього року передбачено 600 мільйонів гривень на компенсацію вартості сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Для прикладу, минулого року в Україні продали сільськогосподарської техніки 10 мільярдів гривень ринок сільгосптехніки. Із них тільки 1,5 мільярда вітчизняна сільгосптехніка. Херсонський комбайновий стоїть, Зірка там кіровоградська ледве працює і цілий ряд інших сільськогосподарських підприємств машинобудування. Нащо нам завозити імпорт, коли ми маємо створювати робочі місця для українців, виготовляти свою техніку? Ми пропонуємо, щоб ті, хто купує вітчизняну техніку, мали можливість отримувати компенсацію. Те саме стосується паливно-мастильних матеріалів. Для того, щоб здешевити паливно-мастильні матеріали, вихід один. Не демпінгувати на ціні, бо її немає, а щоб фермери мали можливість узяти довгі дешеві кредити і придбати ті паливно-мастильні матеріали, але головне, куди потім продати той врожай, бо збирають врожай великий, а ціни на нього немає. Оце я дуже коротко розказав. І ринок землі. Дуже коротко, бо насправді в нас є інші багато пропозицій, так, які за браком часу не можемо викласти. Що стосується ринку землі. Зараз влада підготувала проєкт нового меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який передбачає запровадження ринку землі. Так. Ми категорично проти цього. Я пробив у парламенті, я автор законопроекту про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Зараз вони хочуть обійти цей мораторій. 50 депутатів звернулись до Конституційного суду, Мушак та інші про те, щоб визнати цей мораторій неконституційним. Це влада, Порошенко, Гройсман, уряд, вони намагаються таким чином забрати у селян землю, щоб потім її перепродати. Ми вважаємо, що треба не землю продавати, ми переконані, що треба не землю продавати, а треба продукцію продавати. Сьогодні говорили про це з президентом? Ні, на цю тему сьогодні не говорив. Була коротка зустріч, говорив іншим разом. Більше того, публічно про це постійно говорю і звертаюся з вимоги до президента і до уряду не запроваджувати ринок землі, а дати фермерам дешеві кредити. І можливість продати свою продукцію, потрапити з нею на полиці наших супермаркетів. Крім того, наприклад, багато є людей в селі одиноких, пенсіонерів, яких немає дітей. Чи вони хочуть продати свій пай для того, щоб дитині купити квартиру у Києві, чи в Дніпрі, чи в Кропивницькому, чи ще десь. Ми пропонуємо вирішити цю проблему наступним чином. Створити державний земельний банк, щоб людина туди по ринковій ціні продала свій пай, а потім, щоб держава, отримавши цей пай, в оренду його здавала. Аукціон, право продажу оренди. Приходить той, хто платить найбільшу ціну за оренду, бере в оренду. Ми прийняли зміни до закону. Мінімальний термін оренди 7 років, бере в оренду і господарюй. А не продавай землю. І земля залишається в державній власності. Власники паїв, які не хочуть на ній господарювати, мають можливість її продати по ринковій ціні у державну власність, держава здає в оренду. Бо і ми підтримуємо оренду землі, але не продаж землі. Тому що сьогодні люди доведені до зубожіння. Подивіться, рекордні врожаї, а селяни від цього нічого не мають. Чому? Тому що політика держави така, щоб спеціально люди продали за копійки землю. Потім вони перепродають її за кордон. На рівному місці, як колись у 90-ті олігархи поставали, бо задарма промисловість забрали всю. А людям фантики роздали, ваучери. По сьогоднішній день сидять, на гвіздку висять і ваучери в туалеті. Люди ждуть дивідендів. От те саме буде з землею. Там не буде ефективного власника. Ефективний власник на українській землі може бути один. Це фермер, це одноосібник, це куркуль. От хто має бути господарем на землі. А не закордонні латифундисти і транснаціональні корпорації. Значить, що стосується бюджету. Скажіть мені, будь ласка, як ви уявляєте відсутність фінансування армії? Коли зараз наших хлопців розстрілюють, убивають в Авдіївці, в Маріуполі, в Майорському, під Луганськом і так далі. Як залишити армію без бюджету? Як хлопцям, які щодня віддають своє життя, ризикують? Як їм не заплатити зарплату? Як їм не купити бронежилета? Як їм не купити танк, захисні обмундирування, харчування і все інше? Хлопці, які лежать без рук, без ног по госпіталях? Як їм за рахунок державного бюджету не поставити протези нові? Соціалізувати їх, роботу їм не дати, допомогу не дати.
Можете дати мені відповіді на ці питання? От чому я голосував за бюджет. Щоб було фінансування армії, щоб було фінансування оборони. Мені важко уявити воюючу країну, яка не фінансує армію. Я вважаю, що це злочин, і за це розстріляти треба. І ви зверніть увагу, хто не голосує за фінансування армії. Опоблок і Тимошенко, які вигадують будь-які приводи, щоб не голосувати за фінансування армії. Тому що їм чим слабкіша армія, чим слабкіша Україна, тим їм краще. А щодо тарифів, от власне, ви знаєте про ту кризу неплатежів, яка існує? Безумовно. Сьогодні? Я знаю все. Я син свого народу. Я живу проблемами українців, я знаю проблеми українців. Як це питання влада буде вирішувати? Влада ніяк не буде вирішувати це питання, тому що це тарифний геноцид. Ціна на газ 7200. Оговорять про формулу Роттердам плюс на вугілля. От ціна на газ точно така ж формула, тільки не Роттердам плюс, а німецький хаб плюс. Коли ціну на газ вітчизняну видобутку беруть і рахують по ціні імпортної альтернативи німецького газу. Це ФРС століття. І рахують це... ще й транспортування так. до кордону з Україною. А при цьому постачай на проблеми на підприємства житлово-комунального господарства газ вітчизняну видобутку. Це афера. Ми вважаємо, що це абсолютно корупційна схема, коли українцям забирають гроші. Сьогодні вдвічі зростання неплатежів людей, приватних домогосподарств, і лише 7% платежі підприємств житлово-комунального господарства перед постачальниками газу. Саме тому ми звернулися до суду у червні 16-го року з вимогою скасувати рішення уряду від квітня місяця про встановлення ціни на газ 7200 гривень за тисячу кубів і з вимогою скасувати рішення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг від червня місяця, де вони вдвічі-втричі підняли тарифи. За нашими підрахунками, вартість газу, який постачається для потреб українців, має бути в діапазоні там 3-3,5 тисячі гривень за тисячу кубів. Крім того, минулого опалювального сезону люди пам'ятаю, була так звана соціальна норма 1200 кубів. Коли людина вкладалася в цю норму, вона платила вдвічі менше за газ. Уряд скасував цю норму і всім встановили однакову ціну. Що собачу будку грієш, що грієш маєток, однакову ціну платиш. Я вважаю це абсолютно несправедливим, тому ми вимагаємо відновити соціальну норму споживання газу. Але Кодекс адміністративного судочинства передбачає термін, розумний термін на розгляд нашої скарги місяць. Її вже розглядають 9 місяців. 9 місяців. Менше не мав би сенсу. Вони, як тільки приходить час постановляти рішення, на них нападає якась хвороба, видно пронос чи ще що-небудь на них нападає, і вони бояться постановити рішення. Тому ми вважаємо, що оці всі рішення про підвищення цін на газ, вони є абсолютно несправедливими. Ми добиваємося їхнього скасування, щоб людям перерахували тарифи і повернули ті гроші, які вони приплатили. Бо коли сьогодні «Нафтогаз» хвалиться, що в них прибутки, за що чого паразити у вас прибутки? За що українців, яких ви обдираєте. Не за счет подолання корупційних схем, не за счет збільшення ефективності роботи, коли вони собі мільйонні зарплати встановлюють. У Коболєва зарплата за грудень місяць, люди добрі, хто дивиться телевізор, сядьте, щоб не впали. У Коболєва зарплата в грудні місяці була 3 мільйони гривень. 3 мільйони гривень на місяць зарплата. Я питаю, покажіть мені того Коболєва спереді, ззаді, збоку, зверху, знизу. За що йому 3 мільйони гривень платить? Сидить на державному підприємстві, нічого не робить. Просто посередник. Йому 3 мільйони гривень зарплата на місяць. У керівника «Укртрансгазу» зарплата 1,5 мільйони гривень. Я питаю, за що їм такі зарплати? Це питання до зарплати. Бардак повний у встановленні зарплат. У президента, прем'єра, в депутата 15-20 тисяч, у керівника «Нафтогазу» 3 мільйони гривень зарплата. Я вважаю, що треба не тільки зарплату вернути назад, а ще й до відповідальності притягнути. Це чистої води зловживання і обкрадання українців. Добре. Українці повинні платити у 5 разів, у 10 разів дорожчі тарифи, щоб у цього Кобіля Коболєва була зарплата 3 мільйони гривень на місяць. Має бути політична відповідальність. Заходить людина по списку радикальної партії. Так. Потім пропонує кремлівський план, фактично його вербує ФСБ, Льовочкіни, Бойки, ФСБшники. Він висуває план, який протирічить нашій позиції. Ось наш план радикальної партії. Коли говорять про план радикальної партії, що треба робити? Я вам покажу наш план, що треба робити. Одну хвилину. Я готувався ретельно до нашого ефіру, оскільки давно був. Ось
законопроекти, які запропоновані, прийняті Верховною Радою за авторством депутатів Радикальної партії. Кожен з них може ознайомитися на сайті Верховної Ради. В оцих законопроектах план нашої боротьби, а не те, що пропонують оці Артеменки, Пінчуки і Савченки. Коли людина робить те, що протирічить політиці партії, як відповідальний політик, хіба він не має? Окей, в тебе інша позиція. Ти вважаєш, якщо тебе не завербували, якщо це твоя позиція, ти вважаєш, що в тебе інший план. Відповідальний політик має скласти мандат. Маю скласти мандат, іди на вибори, веду свою політичну силу, переконую людей, он якийсь Сум дзвонив цей Михайло і розказує, що він підтримує. Окей, у вас буде можливість піти на вибори і проголосувати за це. Я вважаю, що це відповідальна політика. А коли ти робиш категорично протилежне тому, що протирічить партії, за списком якої ти зайшов до парламенту, коли ти тримаєш мандат депутата від Радикальної партії, а висуваєш ідеї, які протирічать партії, і при цьому розказуєш, ні, я мандат не складу, буду займатися самостійною політикою. А хто тобі дав цей мандат на заняття самостійною політикою? Це політичний лібералізм такий, я має, ж знаю, послухайте, не лібералізм, має бути, у нас бардак в країні, тому що нема політичної відповідальності. Тому що президент сидить на посаді, немає закону про імпічмент президента. І будь-яка людина на посаді президента, що хоче, те й робить. А в БПП і там також різні погляди, але нікого не виключають, мандат не забирають. Тому що немає закону про слідчі комісії Верховної Ради, і парламент не має повноважень притягувати до відповідальності, наприклад, тих, хто вчиняє злочини. Тому що депутат може прийти по списку однієї партії, потім отримати бабки, сісти в іншій фракції, як, наприклад, наш Тушка від Коси, де смердить у фракції БПП, тому що його купили смотрящі від президента. Чи Тушка Мельничук, який сидить в іншій фракції, тому що його теж купили. Я питаю, якщо українці вважають, що політик зайшов по списку партії і може робити все, що завгодно, і не відповідати, то ні, тоді не питайте політиків за відповідальність. Тому що ви тоді підтримуєте, що має бути безвідповідальний політик. Я вважаю, що будь-який політик, включно починаючи від президента до голови сільської ради, повинен відповідати перед виборцями. Якщо робить не те, що відповідає інтересам людей, те, що не відповідає інтересам партії, склади мандат. Я свою позицію сказав. Я проти силового розв'язання питання блокади, тому що це вкрай шкідливо для країни. Інші варіанти є. Тому що будь-які протистояння, будь-які силові акції, вони лише на руку ворогу. Варіант один – переговори і переконання. Переконувати. Я проти силового зону блокади, але водночас я проти блокади. Я розумію почуття людей, які блокують. Тому що коли люди бачать контрабанду, коли люди бачать бездіяльність влади, коли влада нічого за 3 роки не зробила, щоб диверсифікувати постачання енергоносіїв, переоснастити теплоелектростанції і все інше, коли колишній міністр енергетики Демчишин більше 2 мільярди доларів потратив на придбання російського вугілля і електрики, коли ми єдині, я єдиний, хто з трибуни про це весь час говорив і попереджав, що ми платимо мільярди доларів з бюджету, замість того, щоб червоноградським шахтарям платити, волинським шахтарям платити, павлоградським, донбаським шахтарям, ми платимо російським. І влада нічого не робила. І це взірвалося, і нарив зірвався. Чи є можливість його розблокувати силою? Думаю, що є. Але не можна цього робити. Треба домовлятися, треба переконувати і наводити аргументи. Але чому я закінчу думку. Чому я проти блокади? Так. Тому що коли в результаті блокади зупиняється підприємство в Україні, в Маріуполі, в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Бердянську, в Харкові, у Дніпрі, коли в результаті блокади сотні тисяч українців залишаються без роботи, як я можу це підтримувати? Якщо ця блокада позбавляє українців роботи і зарплати, я проти цього. Я за те, щоб заблокувати будь-яку контрабанду, щоб ніякої не було торгівлі на крові, ми обома руками за. Але коли Україна не може обійтись без їхнього вугілля, коли донбаського, коли альтернатива донбаського вугілля, вугілля з Росії, у мене питання, а чим це краща альтернатива? Чому ми маємо купувати вугілля в Росії? Ну, це насправді правда. Тому що сьогодні альтернатива антрацитовому вугіллю, крім донбаського, одне. Або Росія, або ЮАР. Говорять про вугілля в Польщі можна купувати. Неправда. Вугілля в Польщі немає антрацитового, там газове вугілля, таке, як у нас на Волині, і там продовження цього басейну. Волині, Львівщина, далі йде Польща. Крім того, газове вугілля, його недостатньо навіть у Польщі, щоб нам купувати. Яку ми бачимо
вихід, що треба робити? Перше, ми вважаємо, треба прийняти в першочерговому порядку порядок перетину цих товарів, не торгівлю з окупованими територіями, а порядок перетину товарів через окуповані території. Що можна, що не можна. Друге, прийняти закон про окуповані території. Рішення Путіна про визнання документів ОРДЛО зайвий раз підтвердило, що Росія учасник цієї агресії безпосередній, і це має бути закон про окуповані території. Третє, ми вважаємо, що має бути затверджена державна програма технічного переоснащення і модернізації теплоелектростанцій. Має бути альтернатива, реальна. Але ми повинні розуміти, що це не робиться за один день. Вже триває 3 роки, і це коштує мільярди. Але якщо не почати це робити зараз, то воно ніколи не буде зроблено. Сьогодні у нас до 60% у загальній структурі електроенергії це атомна електроенергія. Давайте далі нарощувати потужності атомної електроенергії. Але якщо вже говорити про атомну електроенергію, 80% твелів, які постачаються на атомні електростанції українські, везуть з Росії. Чим це хіба не та сама залежність, як по вугіллю чи по газу? Тому якщо ми говоримо про реальну енергонезалежність України, про те, щоб ми не залежали ні від російського вугілля, ні від ордловського вугілля, то вихід один – це збільшувати видобуток власного вугілля, нарощувати видобуток власного газу, щоб не купувати його за кордоном, і нарощувати можливості атомної електроенергії. Сьогодні, коли в нас немає альтернативи, коли альтернатива донбаському нашому вугіллю – це російське вугілля, коли в мене стоїть вибір купувати донбаське вугілля чи російське, я буду купувати донбаське вугілля, тому що там українське. Шахтарі. Більше того, минулого року я подивився цифри. Підприємства, які фізично знаходяться на окупованій території, але тут зареєстровані в Україні і платять податки, минулого року заплатили до державного бюджету 30 мільярдів гривень податків. Якщо ми припиняємо купувати звідти вугілля, в мене питання, як нам закрити дірку в бюджеті 30 мільярдів гривень сплачених податків? Де нам взяти? Ходити за кредитами далі Міжнародного валютного фонду? А як ви думаєте, як... Коли у нас у Маріуполі Азовсталь, величезний медкомбінат, де 4 домни, 2 з них стоїть. У мене питання, а куди діти маріупольських металургів, десятки тисяч людей, яким нічим буде годувати своїх людей, своїх сімей? Коли ми звільняли Авдіївку, за звільнення Авдіївки 20 наших військовослужбовців віддали життя. І сьогодні Авдіївський коксохім має зупинитись. У мене питання, а для чого ми тоді його звільняли? А скільки підприємств зупиниться, буде знищено, якщо, власне, цей ультиматум, який надійшов з ЛНР-ДНР, буде виконано? В Україні десятки, сотні підприємств зупиняються. За моїми підрахунками, десь порядка 300 тисяч людей залишилося без роботи. Скажіть мені, хіба це не подарунок Путіну, коли 300 тисяч українців залишається без роботи? Коли помножте на 3 в кожного члена сім'ї 1 мільйон людей, яким нічим годувати своїх дітей, за кого вони завтра підуть голосувати? Вони будуть голосувати за проросійські сили. Тому що вони казатимуть, що от ці всі патріоти довели нас до того, що ми сидимо без роботи, без зарплати. Це підрив України зсередини. Це фактично знищення України. Я питаю, коли 1 мільйон людей в Україні залишаться без роботи, без заробітку, українців, кому від того стане краще? Моя політика за те, щоб українці мали роботу і зарплату. Якщо мені хтось пропонує, щоб я підтримав політику, в результаті якої жителі Маріуполі, в Дніпрі, в Харкові, в Бердянську, в Кривому Розі, в Авдіївці і ще на будь-якій нашій території залишаться без роботи, без зарплати, без можливості годувати свою сім'ю, як я можу це підтримувати? Як реагують наші користувачі соціальних мереж? Будь ласка, Вадим. Ми ожидали сьогодні підтримки від Фейсбука і наших зрителей, но получилось так, что, как мы с тобой переживали по этому поводу, что людей больше волнует, куда делся Василий Апасов. Ребят, на самом деле все хорошо, Вася Апасов будет со своим новым большим проектом. Я бачу, он Ляшко, перебор. Я сейчас до этого дойду. Давай я успокою аудиторию, что с Васей все хорошо, он появится. Человек гораздо больше, чем вы даже могли предположить, и он появится с большим, хорошим, красивым эфиром, который вам обязательно понравится. Это, во-первых, все. И закрыли. Можно я ответим? Я бачу питание. Да, будь ласка, я знаю. Людмила
Людмила Чайка. Олег Валерійович, а вам не кажется, что ваша позиция по Донбасу – это путь никуда? Путин никогда не признает отсутствие российской армии на востоке Украины, а, следовательно, ваш план имеет очень туманные перспективы для воплощения, или мы собираемся воевать до последней капли крови? Людмило, якщо говорити про последнюю краплю крови, то не української крові. Але ми розуміємо, що сьогодні немає військового вирішення ситуації на Донбасі. Це можна було робити в 2014 році. Сьогодні, на жаль, немає. Що можна зробити? Вас ждуть рычаги, які ви сказали, хоча б три шага, які можна зробити. Послухайте, якщо було три шага, чи чотири шага, чи 30 шагів, то давно б уже зробили. Немає простого вирішення і простої відповіді, як звільнити Донбас. На моє переконання, це питання не одного дня, і це очевидно для всіх. Якщо я буду, як Порошенко, брехати, що АТО за три дня закінчимо, це буде брехня. Значить, комбінований спосіб. У першу чергу, широкий міжнародний фронт для того, щоб зупинити путінську агресію, змусити. Ви, пані Людмило, кажете, Путін ніколи не признає присутності російської армії. Путіну не треба визнавати. Весь світ бачить, що там російська армія. Ті гради, які розстрілюють наших людей, вони не з неба впали. То російські гради, які збивали малайзійські боїнги, які вбивають наших жителів в Маріуполі, в Авдіївці і в усіх інших окупованих територіях. Тому санкції – раз. Невідступність від нашої позиції – два. Посилення нашої обороноздатності, побудова армії. І головне – це сильна економіка. Тому що коли нема сильної економіки, коли не працює вітчизняні підприємства, тоді не буде грошей на армію. Джентльмени, в нас... Я повністю підтримую позицію людей, які взяли валютні кредити, а сьогодні з них банки 10 шкур здирають, щоб вернути валютні кредити. Дуже простий приклад. Бо багато хто, пам'ятаєте, ми приймали закон на підтримку валютних позичальників, піднявся Фейсбук, піднялися всі проти, мовляв, вони брали кредити, вони мають самі за це відповідати. Так, людина, яка брала кредит, вона за це відповідає. Але, по-перше, ми вважаємо, неправильним було рішення Нацбанку на дозвіл на видачу валютних кредитів. Нічого сюди долар запускати. Гривневі кредити видавати треба. А по-друге, коли, наприклад, людина в Броварах купує двокімнатну квартиру, тоді, в 98-му чи в 2000-му році, купила за 80 тисяч доларів двокімнатну квартиру. Пам'ятаєте, які ціни тоді були. А сьогодні та двокімнатна квартира 20 тисяч не стоїть. І людина з 80 тисяч доларів виплатила 60 тисяч. Не може більше платити. Її викидають на вулицю, забирають квартиру, і ніхто ж тобі 60 тисяч, яку ти за квартиру заплатив, не вертає. Тому ми підтримуємо врегулювання цієї проблеми наступним чином. Перше, списати половину заборгованості. Наприклад, з 80 тисяч доларів заплатив 60, з 20 тисяч боргу 10 списати. А інші 10 реструктуризувати на 5 років, списати заборгованість по процентах, списати половину тіла боргу і інше реструктуризувати. Оце ми бачимо такі чином вирішення. Але, на жаль, ні президент тоді заветував цей закон, не підтримує нас, ні парламентська більшість сьогодні не підтримує. Ми вважаємо, що оскільки Національний банк давав дозвіл на видачу валютних кредитів, то держава відповідальна за цю справу. Національний банк – це годівниця президента Порошенка. Головою Національного банку стоїть його бізнес-партнерша Валерія Гонтарєва, відставки якої ми добиваємо це третій рік підряд. Ото ходить та рута там м'явчить, як мартовський кіт, якому яйця в дверях прищемили, що він проти Гонтарєвої. Коли ми 2 роки тому почали воювати проти Гонтарєвої, бачивши той геноцид, який вона веде на банківському ринку, та рута мовчав, поки десь його інтереси не перейшли. Гонтарєва має не просто в відставку піти, Гонтарєва в тюрму має піти. Тому що Гонтарєва знищила фактично банківську систему під прикриттям президента Порошенка. 80 банків знищені, половина з них можна було врятувати. Так, як це роблять всі цивілізовані країни, коли входять капітал приватних банків, тому що вони розуміють, що в банках обслуговуються мільйони людей, там підприємства, і коли знищується банк, то забирають вклади, підприємства втрачають обігові кошти, втрачають своє майно. Там, крім Гонтарєва, ще один проходімець сидить, Ворушилін, голова фонду гарантування вкладів. Це куди надходить майно банків, яке по корупційних схемах потім ліквідовується. Тому ми вимагаємо відставки Гонтарєва, я неодноразово з цього приводу звертався до президента Порошенка. Нашого кандидата туди не поставлять, бо ми не будемо брати участь в цій корупції. Але важливіше не просто відставка. Найважливіше змінити функціонал Національного банку. Сьогодні, відповідно до статті 99 Конституції України, обов'язок Національного банку – це забезпечення стабільності грошової одиниці. Ми вважаємо, що цього недостатньо. Саме тому ми ініціювали, 180 народних депутатів підтримали нашу ініціативу про внесення змін до статті 99
5 Конституції України, де ми передбачаємо покласти обов'язок на Національний банк розроблення та проведення грошово-кредитної політики, спрямованої на реалізацію потенціалу довгострокового економічного зростання країни, забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, помірно рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Ми хочемо, щоб Національний банк не просто голову поміняти, а поміняти грошово-кредитну політику, щоб наші виробники мали можливість брати дешеві кредити, і щоб таким чином це була підтримка малому, середньому, великому бізнесу, і щоб наші українці мали роботу і зарплату. Тому що коли наш виробник бере під 30% кредит, а наш конкурент у Польщі чи в Чехії під 5%, ми вже конкурентонеспроможні. І від цього програють українці, які втрачають роботу. Тому завдання це не просто змінити керівництво Національного банку, а змінити політику, яку проводить Національний банк. Це має бути політика сприяння працевлаштуванню українців, помірні кредитні ставки і політика економічного зростання. Сьогодні вся політика, яку проводить Національний банк, це знищення банківської сфери, це знищення української економіки. От я хочу, чому ці варіанти з'явилися, ці версії стосовно кандидатури Сергія Рибалка? Я не знаю. Говорять зараз фейки про моє спікерство. Ну так, це ви вже спростували. Радикальні. Але от я вам один з депутатів Народного фронту в інтерв'ю РБК Україна, от про що кажу. Олега Ляшка зараз золота акція в парламенті. І для того, щоб задовольнити його, може запропонувати кандидатуру від його фракції. Якщо дійсно ці... Тобто ви спростовуєте, що навіть не пропонували Рибалку, ніяких перемовин, ніяких розмов не було. Олега Ляшка не золота акція, у нас брилянтова акція. І не в парламенті. Так. У нас брилянтова акція, тому що нас підтримують українці. І довіра українців, підтримка українців – це для мене безцінно. І ми ніколи людей не підведемо. Добре. І вся наша робота в парламенті показує, голосуємо за мінімальну зарплату, щоб люди більше отримали зарплату. І коли мені хтось розказує, що не треба голосувати за збільшення зарплати, бо це популізм, це сволочі кончені, які живуть на корупційні доходи. Хай зайдуть будь-який туалет, де прибиральниця ходить за 1500 гривень, унітази за їхніми прибирає. Хай зайдуть сторожа, подивляться на стоянці, які за 1500. Хай лаборанта, медсестру подивляться, прибиральницю в школі. І попитаю, треба підвищувати зарплати чи пенсії. Зажралися, сидять, не знають, як люди живуть, а ми знаємо, як люди живуть. Тому ми за підвищення зарплат, за підвищення пенсій. У мене сьогодні зустріч з прем'єр-міністром була, де ми вимагаємо підвищити пенсії людям. У нас 500 000 людей, які отримують пенсію менше 1000 гривень. У нас раніше казали, нема доходів пенсійного фонду, сьогодні є. Внаслідок підвищення мінімальної зарплати бюджет пенсійного фонду, збільшення доходів більше 50%. Давайте підвищувати пенсію. Давайте осучаснювати її, перераховувати пенсію. У нас з 2012 року не перераховується пенсія. Люди, які мають 30-40 років трудового стажу, отримують пенсію 1500-2000 гривень. Ми вважаємо, що це несправедливим і є можливість її перерахувати. От саме про це ми сьогодні говорили з Гройсманом. А коли сьогодні розповсюджують фейки, що Ляшку пропонують посаду спікера, щоб ми війшли в коаліцію, нам пропонують посади міністрів. Да, пропонували і посаду спікера, і посаду першого віце-прем'єра. Мене не цікавлять жодні інші посади. А як же питання відповідальності? Я йду в президенти України. Я йду в президенти України і сподіваюся, що українці підтримають мене і мою політику. Давайте ми опять вернемся к интернету, поскольку я отвечающий, меня назначили сегодня. Хоча в мене було ще питання, чи... Смотрящий за интернет. Да, смотрящий. Хоча в мене ще було питання, чи сказали ви це Порошенку? Добре, що не смотрящий від Порошенка. Как хорошо. А до речі, можливі президентські вибори обговорювали ви сьогодні з президентом? Ви сьогодні такий плідний день, ви сьогодні ньюсмейкер абсолютно. Юля, якщо будете мене перебивати, то, як ви говорили, я уйду, да? Дайте мені хоч небудь сказати. Нехай це питання лишиться від президентів. Вас родина не відпустить. Я не могу уйти, потому что у нас наши зрители утверждают, что наш эфир проплаченный, во-первых, потому что считают, что предвыборная кампания Олега Ляшка уже началась, поскольку мы сегодня молчим. Я вам говорю, запугал. В самом начале эфира человек сказал, будете перебивать. Убью. Поэтому сидели, молчали. Неправда. Как вы сказали? Я не сказал, что убью. Не а как вы сказали? Уйду. Уйду. Я сказал, что уйду. Поэтому не сидели, не боялись потерять дорогого гостя. Спасибо. Никто ничего не проплачивал. Тот же самый старенький, убогий айфон у меня. По поводу... Значит, есть люди, которые вас любят, как ни странно, а вы говорили, что нет. Извините, а почему вам странно, что меня любят? Нет, вы говорили, что никто меня не любит. А вот есть, есть. Я знаю, что меня все женки любят. Я знаю, что меня украинцы любят. Но главное, что я тоже людей люблю. Хорошо.
нашого. Це рідкісна якість у політика. Як правило, політики людей в душі ненавидять. Тому що вони паразити вважають, ага, за мене не проголосував, значить такий, сякий і так далі. Дивіться, мені дзвонять люди, критикують, а я з повагою до них ставлюсь, тому що я поважаю їхню думку. Але я прошу поважати. Але ви не вплинули, Вадиме, але зверніть увагу, не вплинули. Ну, чоловік попросив, я прочитав. У нас мало сьогодні взагалі було питань, тому що всіх волновали якісь інші проблеми. Дуже коротко, якщо можете, у нас підходить уже, відповісти чоловіку, мені кажуть, що потрібно відповісти на цей питання. От потрібно, тому що таких питань дуже багато. Тим більше, чоловік вас, говорить, любить. Николай Николай, два рази Николай. Може, Ляшко і піарщик, але то, що він робить, правильно говорить. І члени його партії в різних городах України. Я повністю согласен з Ляшко, внимание. Тільки одне я прошу, як бувший учасник АТО, дати можливість наступати. Якщо таке буде, я знову пойду в АТО. Я думаю, що от цьому чоловіку потрібно все-таки відповісти. Олег Валерійович не главнокомандуючий, минуточку, ребята. Поэтому давайте мы осторожнее, будем с такими призывами осторожнее. Микола, насчет наступать. Время собирать камни, время разбрасывать камни. Для того, щоб наступати, треба рахувати свої сили. Якщо ціна наступу – це загиблі українці, треба тисячу разів відміряти і один раз відрізати. Наше завдання – звільнити ці території, але не ціною життів наших людей, а іншими методами. І я переконаний, що прийде час, коли ми будемо наступати. От коли Крим захоплювали в 2014 році, я був один із небагатьох, хто вимагав боротися за Крим. Тому що якби воювали за Крим, не було б війни на Донбасі. На жаль, тоді мене не підтримали багато хто із тих, хто сьогодні розказують, які вони патріоти. Наприклад, Тимошенко розказувала, не треба воювати, не треба провокувати Путіна, бо Путін взяв те, що легко береться. Кожен візьме, коли воно легко лежить. Рідну країну треба захищати. Але треба буде наступати. Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Не наступатимемо. Головне бути сильними. Так, коли будемо сильними, коли будемо поважати самі себе, то поважатиме весь світ.